Вітаю на каналі Української правди. Генштаб задоволений темпами мобілізації. То це означає, що трійця резерв плюс ЦНАП і ТЦК спрацювала? Чи буде зниження призовного віку до 18 років? Чи можна буде скористатися економічним бронюванням? Як прийти за відстрочкою і не потрапити в навчальний центр? Ну і коли нарешті буде демобілізація? Хоча б частину цих питань поставлю далі своїй співрозмовниці Дані Яровій, радниці заступника міністра оборони. Пані Дано, вітаю вас. Вітаю, але такі складні питання, на які має відповідь тільки Генеральний штаб і, скажімо так, Верховний головнокомандуючий. Дуже складні у вас питання. Я розумію, що вони дуже резонують суспільству, і на них суспільство хоче отримати відповіді. Це зрозуміло, але ж вони складні. Ну давайте спробуємо хоч чомусь розібратися. Давайте спробуємо почати з головної новини вчорашнього дня. Ну, заява, слова Романа Костенка, депутата, про те, що темпи мобілізації дійсно високі. В Генштабі радіють з цього приводу, і можливо, восени можна вже буде подумати про закон про демобілізацію. Що ви бачите? Чи ви підтверджуєте, чи спростовуєте ці слова? Те, що я бачу по Міністерству оборони, також були мобілізаційні заходи і до Міністерства оборони, і до двох агенцій, які зараз займаються закупівлями, агенція по зброї, агенція по тиловому забезпеченню. Можу сказати, що 20% військовослужбовців, які мають право бути в штаті Міністерства оборони, також були мобілізовані 20% від цих 20%. Стосовно мобілізації Міноборони і агенції, також була знята 100% бронь. Ну, просто, щоб всі розуміли, було все по-чесному, скажімо так. Була знята 100% бронь, всі мали піти оновити свої дані, і, скажімо так, зараз у Міністерства оборони також немає 100% броні. Добре, ну я питаю вас про темпи мобілізації в цілому. Наскільки державі вдається залучити нову, висловлюючись військовою мовою, живу силу? Чи дійсно мобілізація в цілому по країні покращилась? Ви знаєте, мені здається, що цифри мобілізаційні, вони будуть, скажімо так, це чутлива інформація, яку має право коментувати Генеральний штаб, але він не коментує, якщо ви помітили цю інформацію. Можу сказати лише одне. Те, що ми намагалися зробити забезпечення мобілізаційного резерву, ми це зробили. Я можу прикинути, скільки було мобілізовано по тому, як ми закуповували. Але все-таки говорити про те, що давайте озвучимо цифри, мені здається, що це неправильно. Так, темпи, скажімо так, навіть не темпи, а якесь напруження ситуації, воно трошки починає спадати. Тому якщо Генеральний штаб говорить про те, що вони задоволені мобілізацією, а Костенко входить в комітет по нацбезпеці і обороні, то ми можемо зробити висновки, а ми забезпечили всім необхідним, то ми можемо зробити висновки, що в принципі мобілізаційний процес пройшов успішно, плюс ми зробили так, щоб всі мобілізовані мали бути всім забезпечені. Зараз знову поновилися дискусії про зниження призовного віку, мовляв, з 27 до 25, це не остання зміна. У 3-й окремій штурмовій бригаді кажуть про те, що треба навчатися зараз військовій справі вже у школі. І Роман Костенко, власне, сьогодні озвучив мені таку модель. Потрібно мобілізовувати з 18 до 50 років. Тому що з 50 до 60 це вже менш ефективна людина на війні. В такому віці. Чи в Міноборони хоча б на якомусь рівні ведуться дискусії взагалі про зміну у мобілізаційного віку? Дискусії, може, і ведуться, але ж вони, знову ж таки, не на загал. І якщо я чую, що Іван Костенко коментує, то в Комітеті по нацбезпеці і обороні вони ведуться більш, скажімо так,
більш розширено чи більш інформаційно. Що тут хотілося б додати? Те, що я абсолютно погоджую, що певно навчатись, да, про що говорить третя штурмова бригада, навчатись і те, що ми перейдемо до якоїсь швейцарської чи ізраїльської моделі, коли буде кожен військовозобов'язаний, і навчатись цьому потрібно дійсно, ну, напевно, з 18 чи 16 років це потрібно робити. Ми маємо зрозуміти, що ми знаходимося біля такого, скажімо так, сусіда, який з'їхав з глузду, і ми не можемо від нього ніяк відселитись. У нас 1000 кілометрів кордону, і ми маємо розуміти, що цю навалу нам треба якось стримувати і бути завжди готовим до того, що на нас можуть сказати, ну, якщо скажемо так, робити акти агресії. Ми маємо на них відповідати. Тому зниження з 27 до 25, я чула про це, і таке можливо. А от стосовно від 18 до 50, може, в Комітеті по нацбезпеці і обороні ходять такі розмови, але ж це знову такі, це може обговорюватись в комітеті, це може обговорюватись в Міністерстві оборони, але потім, коли ви ж бачили, як тяжко приймався закон про мобілізацію, але потім, коли вони заходять в Верховну Раду, воно все це може перегратися. Бажаю з 18 років мобілізацію, відправку на лінію зіткнення. Ну, немає в цьому сенсу, тому що це ще людина з несформованою психікою, і від них більше, ну, скажімо так, більше головної болі у комбрига, чим користі. Можу сказати, що мій брат був в Афганістані з 18 до 20 років. Я не думаю, що він там щось зробив феноменальне, але психіку ми зламали, так, добре зламали. Економічне бронювання, бізнес тисне на державу, мовляв, давайте вже ухвалювати це складне, але важливе рішення, і вже зареєстровано в Верховній Раді законопроєкти. Однак, от ви зараз Верховну Раду згадуєте, а у Верховній Раді згадують міністерство і кажуть, що навіщо нам щось приймати, ухвалювати, якщо міністерство може просто там якоюсь постановою, указом взяти і дозволити економічне бронювання. Ви Власне, бачите, ніхто не хоче на себе так. брати, ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Ви бачите, да? Так, бачу. Але ж у Верховній Раді зареєстровані законопроєкти, тобто ніби Верховна Рада, депутати готові вже, а міністерство теж вже пробирається до готовності, чи ще ні? Ой, господи, яке це складне питання з економічним бронюванням. Це просто насправді позицію міністерства вона була викладена і доведена до нашого комітету, профільного комітету. І знаєте, дійсно з економічним бронюванням це йде якийсь пінг-понг, да, який, ну скажімо так, ніхто не хоче на себе брати відповідальність і приймати це дуже непопулярне рішення. І це буде, ой, господи, буде стільки критики такому рішенню, в якому вигляді воно не було. Дивіться, приймуть, наприклад, з виплатою, да, що дозволяє, да, бронюватись за рахунок коштів, буде просто незадоволення тим, що як так, хто має кошти, того бронюють, а хто не має, має йти на війну. Якщо не буде, бізнес буде кричати, що в нас немає кадрів. І це, ну, слухайте, це дійсно правда. Особливо, якщо це бізнес, який працює з Міністерством оборони, якщо це підприємство військово-промислового комплексу, якщо сьогодні мені розповідали, люди їдуть будувати фортифікаційні споруди, їм вручають повістки і відправляють їх в ТЦК. Ну це ж також, ну треба ж з розумом до цього підходити. І мені здається, що в якому вигляді, я не знаю, в якому вигляді його приймуть в кінці кінців. Тобто, мені здається, що там зараз йде торгівля всіх з усіма стосовно того, як за нього голосувати. Але я більш ніж впевнена, що в будь-якому вигляді, якому буде прийнятий, він буде, ну, просто буде маса критики зі сторони населення України. Ну, дивіться, є от просто аналогія. Батько двох дітей, він же не дуже ображається на батька трьох дітей. Йому треба йти служити, а комусь не А треба. батьку трьох Хтось дітей же не треба, так?
Так, а хтось має вже освіту, а хтось тільки зараз, там, в 30-40 років починає вчитися, отримувати. І у нього вже відстрочка. Ну, нічого, люди якось на це нормально дивляться. То в чому буде проблема, якщо хтось буде платити за те, що, за відстрочку свою, наповнювати бюджет, а хтось на це буде дивитися? Я не думаю, що тут прям хвилювання в суспільстві і революції виникнуть на цьому тлі. Ну, я ж не говорю про революцію, я говорю про критику. Нам не дай Боже, зараз революцію, нам треба від цього утримуватись. Я говорю про критику. Те, що ви говорите, певно, має сенс, але мені здається, що у нас такий лишився пострадянський синдром, там, де все, що стосується грошей, все дуже погано. Розумієте? От, якщо Так. батько трьох дітей, зрозуміло, батько двох також зрозуміло. Людина пішла вчитись на доцента, також зрозуміло. Да? А от людина заплатила за себе, о, це вже, ну, мені здається, це просто наше таке, скажімо так, наша свідомість, яка нам лишилась за часів Радянського Союзу. Ви можете пояснити, от зараз вчора була новина, QR-код військово-облікового документу відтепер можна пред'являти при перетині кордону. Це говорив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. І є QR-код, а є штрих-код. І вони генеруються у резерві, у ЦНАПі, у ТЦК, десь генеруються, десь ні. І де вони дійсні? На кордоні, на блокпості. У торгово-розважальному центрі, наприклад, коли людину зупинили, що має бути, щоб людину там не схопили і не влаштували бусифікацію. Ви можете розкласти по поличках, пояснити взагалі, яка зараз ситуація з цим? Ні, ви знаєте, ось цього питання взагалі нічого не можу пояснити, тому що мені здається, що воно ще не набрало, скажімо так, ні обертів, ні розуміння, що де буде працювати і що де буде дійсно спрацьовувати. Тому що я більш ніж впевнена, як при перетині кордону зараз почнуть показувати те, що вчора озвучили, а скажімо так, до людей не доведено, що цим можна користуватись. Тому поки мені здається, що це така. Це правильна реформа, це потрібна реформа, тому що дуже багато людей, які приходили, і ніхто не ховався, приходили до ТСК, і вони були у розшуку. Да? І це правильно, коли там облік ведеться, це правильно, коли він ведеться в електронному вигляді. Це все правильно і добре, але ж воно, поки мені ще здається, не дошліфовано від слова взагалі. А що таке Армія Плюс? Чат-бот? Запуск чат-бота Армія Плюс сьогодні міністерство повідомило, як він покликаний допомогти військовозобов'язаним та їхнім родинам. Пропонує оперативні відповіді на широкий спектр запитань від мобілізації ВЛК до відстрочки, протезування, грошового забезпечення. Можете щось про це сказати? Чи вам про нього теж невідомо? Ні, це якраз абсолютно правильна реформа, яка ведеться в Міністерстві оборони. Це налагодження комунікації з суспільством за допомогою цифровізації, за допомогою, ну, скажімо, запуску таких серйозних реформ, як цифровізація армії. Це одна з частин цієї цифровізації. І дійсно, це дуже правильно і корисно, коли Міністерство оборони спілкується з суспільством і відповідає на ті питання, які частіше всього виникають. Насправді виникають одні і ті самі питання, тому чат-боти був запущено для того, щоб людина могла буквально там 3-4 клики зрозуміти, що їй потрібно робити, або отримати відповіді на свої питання. Це один з моментів цифровізації армії. Ви, певно, чули, і багато хто чув оці правильні крики стосовно того, що у нас паперова армія, стосовно того, що у нас кобриги після бою сідають списувати щось і там чи заповнювати якісь журнали, ще на журнал на журнал. Це має бути викорінено. Цим ми займаємось. Цей процес запущений, але ж трошки треба, ну скажімо так, набратися терпіння для того, щоб його реалізувати. Але те, про що ви говорите, це частина цієї реалізації. Далі буде у нас зараз центр розвитку матеріально-технічного забезпечення. Він також починає цифровізувати і спілкування між працівниками Міноборони і постачальником. Воно не буде. Це буде в електронному вигляді.
Це дуже зручно, перше. А друге, знаєте, робить такий шлагбаум між працівниками Міноборони і виробниками, щоб не було якихось корупційних ризиків. Тому це один з моментів цифровізації армії взагалі. Останнє питання: чи є якісь зрушення в Міністерстві оборони? Як дивляться взагалі на ситуацію зі свавіллям ТЦК? Щодня з одного боку кажуть і ПСО, не ведіться, багато відео фейкових. З іншого боку, ідентифікуємо реальні відео, реальні ТЦК працівники і реальні громадяни України. Між ними стички, непорозуміння, а іноді і бійки, і навіть смерті. Все це якось досліджується, аби цю систему змінити і карати не лише ухилянтів, але і працівників ТЦК, які порушують права і свободи. Ну, дивіться, це ми з вами можемо повернутися до економічного бронювання. Да? Тобто зараз і так є. Говорити про те, що цього немає, ну це неправда і це неправильно. Це є. Да? Це є. Окрім того, є випадки, коли брали очільників ТЦК, які на хабарях, на дуже великих сумах коштів і таке інше. Звісно, що таке абсолютно недопустимо з точки зору нормальних людських взаємовідносин, взагалі взаємовідносин держави з своїми громадянами. Бо по суті це взаємовідносини держави з громадянами. А громадянин має, скажімо так, якийсь обов'язок, але ж його при цьому принижувати і ну просто ну робити для нього якісь такі страшні речі, які ми бачимо на відео, таке інше, ну також неможливо. З точки зору людей, які вчиняли якісь дії, знаєте, мені здається, що сама мобілізація, інформаційний, скажімо так, інформаційний супровід самої мобілізації, може, вона і вдалася, але інформаційний супровід був просто феноменально поганий, просто феноменально поганий. І дійсно, це проблематика і Міністерства оборони, і Генерального штабу. Ніхто не прокомунікував суспільством і не пояснив, з яких цілей це було зроблено. Якщо б почали крутити, давайте так по-чесному, там на 1+1, на марафоні, якісь історії про людей, які вже по 3 роки знаходяться в зоні бойових дій, про жінок, які воюють, ну слухайте, ну це ж була б абсолютно інша історія. І тут ці ситуації, я, наприклад, не знімаю з себе відповідальності за те, що ми інформаційно провалили цю мобілізацію. Ми налаштували людей дуже погано. Якщо порівняти те, що було на початку війни з цією мобілізацією, інформаційно це був провал. І це треба дійсно робити висновки, дійсно починати спілкуватися з суспільством, ну що вже запущено Міністерство оборони, я буду тільки щаслива, якщо це буде розвиватися, і ми зможемо дати зрозуміти людям, що Міністерство оборони це не якийсь страшний орган, який там каральний, знаєте, а все-таки це орган державної влади, який і захищає, і допомагає, і створює умови. Дякую. Сподіваюся, так і буде в майбутньому. Будемо слідкувати за розвитком події. Дана Ярова, радниця заступника міністра оборони, була моєю співрозмовницею. Дякую вам. А глядачам, пані та панове, будь ласка, в коментарі під цим відео долучайтеся до розмови, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, пропонуйте альтернативні бачення того, про що йдеться в ефірі. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал Української правди, якщо тут вперше.